Для будь-якої людини місце народження вироком не може бути. В Декларації прав і свобод людини право на вільне пересування є таким же неод'ємним правом, як і право на свободу слова, як і право на життя, як і право на щастя. Кожна людина сама повинна визначати, як їй жити і де їй жити. Вона може обирати будь-яку точку на планеті, де вона хотіла би перебувати, і може обирати собі будь-яку країну, громадянином якої вона хоче стати. Заборонити їй це не може ніякий чиновник, ніяка конституція, ніякий закон. А якщо ви це робите, будучи владою, ви будуєте концтабір. Я в дитинстві разом зі своїми друзями в такому концтабірі жив. Це Радянський Союз. Сьогодні Україна не може бути концтабором. Ми повинні бути країною, де є свобода пересування. Нещодавно українці в соцмережах обговорювали випадок, який стався з журналістом єдиного марафону. Він, поїхавши на конференцію в Європу, там залишився. Хтось обурився, хтось промовчав, а хтось сказав, ну як, звичайно, а що він ще міг собі дозволити зробити? Питання закритих кордонів сьогодні для українців не менш важливе, ніж питання про мобілізацію. І ці два питання дуже пов'язані. Наша влада потрапила в дуже неприємну ситуацію. Колись Кучма казав українцям, скажіть мені, як президенту, будь ласка, що я повинен збудувати, і я буду це будувати. Але не Кучма, не всі інші президенти реально не розуміли, що вони будують. Вони просто перебували у своїх кріслах, і країна хаотично перетворювалася у країну двох цивілізацій, про які я часто кажу. Перша цивілізація – це цивілізація пануючого класу, яка використовувала Україну заради своїх активів і капіталів, перекриваючись якимось гаслами, які виникали у нас тільки під час виборів. А інша цивілізація – це всі ми. Громадянське суспільство, яке все ж таки розуміло, що нам хочеться побудувати країну, ну як мінімум країну можливостей. І свобода, мабуть, була дуже важливим елементом оцих можливостей. Я інколи казав, що Україна може бути новою Америкою. Колись європейці, не маючи можливості розвиватися на європейському континенті, їхали до Сполучених Штатів Америки. Країна, де був зовсім інший устрій, де владу обирали, де було розвинуте місцеве самоврядування, а саме основне – це була країна на той час найбільших свобод. Мені здається, українці мали і досі мають шанс побудувати новий такий цивілізаційний проєкт. Але що ми зараз маємо? Ви знаєте, коли я почув от цю новину про журналіста, я чомусь згадав Радянський Союз. Саме в Радянському Союзі при закритих кордонах були люди, які їздили туди на гастролі за кордон, їздили на конференції і залишалися. Це були так звані радянські невозвращенці. Сьогоднішня влада повинна зрозуміти, що закривши кордони для чоловіків, вона збудувала новий Радянський Союз. А чи готові українці битися на війні і помирати за країну, де нема свобод, яка дуже нагадує, країна, де нема виборів, де нема свобод, де закон не один для всіх, і мобілізація не одна для всіх. Можновладці і представники влади, їх родичі, їх сини на фронт не йдуть. Сьогодні воєнкоми шукають простих людей, які не захищені, яких можна відловлювати, закривши кордони. Тому владі треба відповісти собі на питання, а що повинні захищати українці на фронті? За що вони готові померти? І не просто відповісти на це запитання, а подати приклад. Бо якщо влада готова вмирати за Україну, за країну, де є свобода, то і прості українці її в цьому підтримують.
Президент, коли залишився 24 лютого 22-го року, він продемонстрував, що він не побіг, і тому інші українці повинні залишатися. Я не переконаний, що це був вирішальним фактом. Навіть якщо б Зеленський зник, українці бились би. Але це був важливий елемент, але, на жаль, сьогодні президент більше не показує того прикладу, який він показував на початку цієї війни. Більш того, всі розуміють, що ті, хто при владі, ті, хто працюють на єдиному марафоні, їздять за кордон і навіть можуть там залишитися. Я б закрив кордони, але тільки для держапарату і для політиків, і для тих, хто їх обслуговує. І відкрив би кордони для всіх інших. Мої знайомі військові кажуть, що люди, які не хочуть воювати, примусом це робити не будуть. Їм там такі люди на фронті не потрібні, це проблема для них. Як казав один мій знайомий, на фронті є три категорії людей. Перші – хочуть воювати і вміють воювати, і вони мають всі шанси залишитися живими. Другі не можуть дозволити себе воювати, але вони хочуть служити. І це дуже важливі люди. Вони в забезпеченні. Вони готують для військових, вони ремонтують зброю, вони водять автомобілі. Вони роблять все, щоб хлопцям на нулі було це робити більш-менш комфортно. Якщо взагалі можна про війну казати слово «комфорт». І третя категорія людей, вони їх називають «баласт». Це люди, які туди потрапили примусово. Вони не є ресурсом для війни. Вони проблема. Вони гинуть. Їх треба витягувати, коли вони потрапляють у якусь халепу на фронті. На них нема надії, вони покидають окопи. Тому рішення закрити кордони для українських чоловіків, це рішення давно треба відміняти. А мобілізація, яка начебто повинна залучити до війни майже 500 000 українців, мені здається, це теж помилкове рішення. Треба воювати, пам'ятаєте, як казав там один відомий історичний діяч, треба воювати не числом, а вмінням. Треба, щоб один український воїн був забезпечений всім необхідним. Залізобетонним бункером, дронами, артилерією, технічними засобами. Так, щоб наш ворог вбити українця не міг ніяким чином. А ось українець вбивав стільки ворогів, скільки лізе на нашу землю, щоб один наш вбивав десятки, а може сотні наших ворогів. І тоді 500 000 чоловічого м'яса, яким треба закривати дири на фронті, будуть непотрібні. І кордони не буде потрібно перекривати в такому разі.